Лариса Сидоренко, координатор центру «Вікно в Америку». Готує різні заходи, знає, як об'єднати людей навколо спільної справи. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії і, ну, звісно, вітаю з 15-річчям, з такий вже підліток, так, цей центр, так. Вікно в Америку, це вже така значна дата. Знаю, відзначили ви також яскраво. Яскраво відзначили, святкування відбулося минулої неділі, у нас було дуже багато гостей, це наші партнери, волонтери, активні відвідувачі, які нам говорили теплі слова, побажання. Ми проаналізували, презентували шлях, який ми пройшли за 15 років, цифри певні, навіть самі були здивовані цим. Тому ми залишилися задоволеними цим заходом. Давайте трошки згадаємо, 15 років тому, як взагалі виник задум створити такий центр і як він розвивався, як, можливо, дізнавалися відвідувачі, от записувались, приходили? Угу. Ну, взагалі-то це все українська ініціатива, взагалі навіть світова ініціатива, тому що наразі, наприклад, в Україні 29 американських центрів куточків, у світі близько 640. Наш центр був створений у 2005 році, і це для того, щоб просувати взаєморозуміння, популяризувати американську культуру, наближувати наші культури, українську та американську, тому що все-таки дуже багато є гостей з Америки, наші люди подорожують для того, щоб зближувати ці країни. От за 15 років багато заходів, і у нас в ефірі анонсувались також, можливо, найяскравіші, які були. І якщо це центр «Вікно в Америку», то, можливо, приїжджали також із Америки, чи хтось, представники, які спілкувалися? Так, це до нас практично кожного року приїздять представники посольства США, представники освітньої мережі Education USA, представники академічної програми імені Фулбрайта. Тобто, ну, такі найвизначніші, мабуть, це такий був експеримент, ну, він був 5 років назад. Це ми перше поставили такий, спроба в нас була поставити театральний спектакль англійською мовою «Шекспір про кохання». Потім це було про Різдво спектакль наступного року. Мабуть, це от те, що запам'яталося, і ще запам'яталося, пам'ятається, і ми пишаємося тим, що у нас є дуже гарна професійна команда волонтерів з числа американців, з числа студентства, з числа активної молоді, яка вільно володіє англійською мовою, яка подорожує. Тобто це така команда, якою ми пишаємося, яку ми весь час заохочуємо, і без них ми не могли б працювати так достатньо ефективно. Так, і хотілося б, звісно, дізнатися про успіхи випускників центру, тому що, наскільки мені відомо, то деякі складають дуже класно іспити, і їдуть до Америки чи інших країн навчатися. Так, багато у нас випускників. Наразі 4 чоловіка знаходяться у Німеччині, наприклад, викладають англійську мову. Це волонтерські програми. Минулого року наша випускниця, учасниця програми Фулбрайта, Альона, повернулася з штату Техас. Вона навчалася там в одному з університетів, штат Масачусетс, а потім працювала в компанії в штаті Техас. Тобто ця дівчинка, вже молода дівчина, вона подавалася на цю програму 3 роки і здобула ступінь магістра там. А потім двоє наших юнаків, красавців наші, Олег та Артур, вони є випускниками і учасниками програми Competitive College Club від освітньої мережі Education USA. Тобто ми намагаємося популяризувати, прищепляти, але, на жаль, зупиняє оцей тривалий шлях від подачі документів до проходження складного шляху, тому що треба здати, заповнити заявку, здати екзамени, пройти співбесіду. І це дуже багатьох лякає, але не треба. Але не треба лякатися, так. І от за 15 років, я думаю, багато змін відбулось також і в центрі, можливо, в подачі якось цих навчальних предметів, також інформації, тому що знаємо, що спочатку стартуємо, так, і кожного року ми хочемо покращувати свої вміння. От як центр також покращував? Покращували, да, ми розвивалися і продовжуємо розвиватися зараз, кожного дня, тому що ми відкрилися 2005 року, у нас наразі був
лише англійський розмовний клуб, наприклад, і англійський кіноклуб. Потім через 8 років, в 2013 році, ми перемістилися в нове комфортне приміщення окреме. І наразі ми маємо і англійський книжковий клуб, і спілкування з волонтерами Корпусу Миру, і ігрову сесію, і інші зустрічі з волонтерами Корпусу Миру. Тобто потім за сприяння посольства ми відкрили творчу лабораторію з 3D-принтером, 3D-сканером, 3D-ручками. Це все вільно, в вільному доступі до наших відвідувачів. У нас є шикарна зона вільного читання, де ми зустрічаємося з молодими та перспективними миколаївськими письменниками та поетами. Наразі, привідкрию трішки таємницю, у нас в творчій лабораторії буде відкрита студія звукозапису, музична студія з відповідним обладнанням. Тобто кожного року ми розвиваємося і намагаємося бути якомога кориснішими для відвідувачів наших. Такими модними, я б сказала. Модними, так, сучасними, так. От як можна стати вашим відвідувачем цього центру і з якого віку до якого можна приходити, навчатися і от розвиватися? Будь-яка людина може прийти до бібліотеки за адресою Московська, 9, Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека, оформити читацький квиток, він на півроку коштує 25 гривень, на рік 40 гривень, і відвідувати всі структурні підрозділи безкоштовно. Тобто я хочу ще наголосити і зауважити, що всі наші заходи і в центрі, зокрема, є безкоштовними для всіх. Потрібно лише бажання вчитися, розвиватися, креативити. Тому ми запрошуємо до нас. От, до речі, можливо, трошки проанонсуємо, що найближчим часом? Що найближчим часом буде? Якраз сьогодні у нас, наприклад, 17:30 зустріч Шошо, а завтра це волонтер Корпусу Миру. Завтра о 17:00 у нас зустріч з Кейсі, це волонтер Корпусу Миру, розмовний клуб. В четвер у нас тренінг в 3D-лабораторії по 3D-принтерам, як користуватися в першій годині, можуть всі долучатися. Тому наш розклад є на сторінці Facebook, Window in America Миколаїв, та сторінці Instagram. Тож запрошуємо долучитися. Так, навіть на всіх платформах, соцмережах можна слідкувати, дізнаватися, до чого готуватися, я думаю, і приходити таким чином і розвиватися, і приводити з собою друзів, я думаю, це дуже круто. Так. Я вам дякую, ще раз вітаю. Дякую, з такою круглою датою. Так, це дуже круто. Лариса Сидоренко, координаторка бібліотечно-ресурсного центру «Вікно в Америку», була сьогодні у нас в гостях.